І у продовження теми проблема довгобудів в області залишається відкритою і у інших районах Харківщини. Так, експрацівниця Красноградської районної адміністрації Анастасія Рябокунь написала на своїй сторінці у Фейсбук великий пост щодо ситуації, яка склалась на Красноградщині. На своїй сторінці у Фейсбук Анастасія обурилася новинами про нещодавний візит губернатора Олексія Кучера до Красноградського району. І так, велике будівництво. На Талинський НВК, який реконструюють у рамках програми президента України. Що, перепрошую? Круто так чужу ініціативу і роботу видавати за свою. Якщо б свого часу Євген Третьяков не ініціював об'єднання, яке підтримала Юлія Світлична, яка сприяла включенню проєкту добудови НВК в план фінансування Державного фонду регіонального розвитку 60%, місцевий бюджет 40%, то мрія всіх наталинців так і залишилася б мрією. І про це ніхто не згадує. Як так? Зате класні тут виявились Кучер і Кайдаш, які ніяким боком взагалі не приймали і не прийматимуть участь у цьому будівництві. Дійсно, ще у 2018 році під час губернаторства Юлії Світличної ремонт об'єктів інфраструктури в області йшов швидкими темпами. Так, у Наталинському навчально-виховному комплексі, що на Красноградщині, розпочали ремонт з класів початкової школи ще у 2017 році. Там замінили систему опалення, водопостачання та водовідведення, закупили меблі та обладнання. Все зроблено, можна сказати, з нуля. Опалення, вікна, купили повністю всі нові меблі. Також закупили комп'ютерне та мультимедійне обладнання. Це була звичайна група, звичайні старенькі були меблі, ми що могли самі щось там робили, підробляли. І коли батьки пішли на літо, і батьки зайшли, дуже їм сподобалася група. Це було для них дуже несподівано, що вони побачили, що яка гарна, нова і красива група. Тоді Юлія Світлична особисто приїжджала контролювати хід виконання робіт на об'єктах, що будувалися чи реконструювалися. Місцевій громаді сучасний дитсадок був дуже потрібний, а Світлична завжди чула людей та розуміла їхні проблеми. Я люблю спілкуватися з людьми, тому що так ти можеш бути ближче до проблем людей, і так ти можеш їх оперативніше вирішувати. Адже влада працює для людей, а люди повинні мати діалог із владою. Вирішення багатьох інфраструктурних проблем, які накопичувалися в районах роками, під час свого керівництва регіоном Світлична вирішувала особистим лобіюванням інтересів громади області на найвищих державних рівнях. Кожна громада має збільшений бюджет, має можливість укріпляти фінансово ті проекти, на які люди розраховували дуже довго. Має можливість ремонтувати ті об'єкти, які потребують негайного ремонту, а також строїти плани на майбутнє. І в цьому ми можемо допомагати не тільки місцевими бюджетами, ще й районним бюджетам і обласним. Тож, як видно, зі сказаного вище Красноградський район мав масштабний розвиток, ще починаючи з 2017 року. А зараз всі наробітки минулої обласної влади вдало використовують нинішні керманичі. Далі. НВК номер 2. Це було наболіле питання і актуальна тема. Саме Євген Третьяков вирішив створити першу шкільну їдальню нового типу у районі. Форма і спосіб подачі їжі за допомогою організації «Шведського столу». І тут я читаю. Ми плануємо створити єдину систему організації харчування, яка дозволить поліпшити контроль за якістю, а також дасть змогу провадити єдине циклічне меню у всіх школах району. Водночас це забезпечить ефективне і прозоре використання бюджетних коштів. Розповів голова РДА Олександр Кайдаш. В мене округлилися очі. Ви плануєте? Та що ви взагалі запланували і втілили у життя за перші 100 днів на своїй посаді? Я маю відповідь. Нічого. Варто зауважити, що НВК – це не єдиний об'єкт, який відновлювали у Красноградському районі під час керування області Юлією Світличною. Школи, будинки культури, дороги та безліч інших об'єктів. Чого вартий новий фізкультурно-оздоровчий комплекс, побудований з нуля? Фізкультурно-оздоровчі комплекси будемо будувати по всіх районах Харківської області. Саме там, де дітям потрібна інфраструктура для того, щоб займатися спортом, бути здоровими, бути успішними. Тому і сьогодні система будівництва, яка була запроваджена 3-4 роки тому, працює і зараз. І нинішня влада вдало цим користується. Про це і говорять жителі Красноградського району. А, як же це я забула? 12 радників на допомогу голові РДА. І думки, як би підзаробити, щоб з боргами розквитатися та присвоїти собі чужу роботу. А як же подарунки дітям у День захисту дітей? Та начхати, ми краще відпіаримось на об'єктах капремонту та будівництва. Ось так працює сьогоднішня влада. Це соромно. Світлана Сухомлин, Сніжана Петриківська, Вечірні новини.